Ліжко місця в агрооселі пані Лідій на всі великодні свята вже розписані, як і меню. В основному це вареники, не просто вареники, а парад вареників. Це, тобто, є різновидність вареників, ще можна шкварками, сметаною, з домашнім маслом. В другу чергу всі люблять деруни. Якби це стояти на кухні і цілий день жарити, чи це сніданок, чи обід, без різниці, будуть їсти деруни і борщ. Постійні відвідувачі з року в рік роблять замовлення заздалегідь, інакше в цю садибу не потрапиш. Грицію приваблює туристів природою, чистим повітрям, їжею без ГМО та гостинністю господарів. Так скажу з нашої можливості, з наших грицівських, все-таки в першу чергу, приваблює нас туриста це відношення, саме ставлення господарів до туристів. Тобто, це доброзичливість, чуйність, вислуховування. Очільник громадської організації Асоціація відродження Грицева вважає сільський туризм золотим дном для жителів селища, які самі по собі теж унікальні. І кожне село, селище, воно повинно мати свою родзинку. Не втомлюсь повторювати, що це є першу чергу люди і. Наша гарна чарівна українська природа. Займатися сільським туризмом, якщо підходити до справи творчо – важка праця. Від Великодня і аж до пізньої осені господарі агроосель не знають перепочинку та замість бідкатися радіють. З Донецька приїжджали до нас туристи, є такі в мене три роки підряд їздив спеціально у вересні місяці, щоб покопати картоплі. Копає картоплі, збирає мені, допомагає мені спустити їх до льоху і ще й гроші заплатив мені, що він в мене жив і їв, і так Зелений туризм звичне явище в усьому світі. Україна в цьому сенсі має невичерпний потенціал, як і Хмельниччина. На рівні області розроблено з десяток програм розвитку сільського туризму, але такі підприємливі краяни, як пані Лідія, порад і допомоги від чиновників не чекають. Вони діють на власний розсуд, керуючись досвідом набутим шляхом аналізу своїх помилок. Починаєш і стаєш на граблі і б'єш себе по лобі, і вискакають кожен раз нові і нові гулі і не знаєш, що робити далі. Це було важко. Але нічого, все пройшли. Зате тепер ця підприємлива і невтомна жінка сама проводить майстер-класи для початківців, аби вони вчилися не на своїх, а на її помилках. І не боїться конкуренції, бо переконалася, зелений туризм українцям до вподоби. І ні війна, ні криза не спроможні цього змінити. Світлана Поробок, Іван Мовчан з Грицева Шепетівського району.